Люди, наскільки вже від того всього зневілювали саме значення органу місцевого самоврядування, вже зараз не будемо казати за те, що війна йде, за те, що гибнуть люди, за те, що треба допомагати. Люди вже це не сприймають. Це вони відверто говорять, що це просто вже цирк якийсь. А мені особисто не тільки за них, а вже навіть за себе соромно від цієї ситуації. Ну, я вірю в те, що наші депутати нарешті зрозуміють важливість питань і прийдуть сьогодні, проголосують. Одне з питань дуже-дуже серйозне. Одне з питань, але ж вони всі серйозні. От я як депутат по Луці, я дуже хвилююся, там, пам'ятаєте, була історія з тим, що прилетіла ракета. Прилетіла ракета на вулицю до людей. Там прив'язували, да, дійсно, то моя батьківська хата. Куди прилетіли, але ці хаті я вже не живу з 2014 року. Тобто там живуть зовсім другі люди, це нічого не міняє, люди постраждали. Вікна вибиті, сусідські вибиті, три хати дуже серйозно постраждали. У нас зараз стоїть питання про виділення матеріальних коштів. Ну, хочемо допомогти людям, як всі допомагають. І я вірю в те, що прийдуть депутати і проголосують і за це. Читаю, що повинні бути позитивні, бо іначе по-другому не повинно бути. Люди ждуть, солдати ждуть, яке повинно бути ще три місяці назад всі ці прийняті рішення, і вже повинна зброя бути, тобто майно повинно там бути. Не буде це, якщо. Не буде? Ні. Лохвиченка не прийде. Нам Володимира Івановича необхідний коментар. Григорію Григоровичу коментар необхідний. Необхідні коментарі тих людей, які намагаються уникнути коментарів. Думаю, що відбудеться. Відбудеться? Якщо отут не буде кворум, то його, можна сказати, не треба і розпочинати сьогодні. У нас тут присутні три чоловіка, які прийшли за вирішення питання по болючому питанню безпритульних тварин. Безпритульними вони стають по байдужості, немилосердю. І я не можу назвати людей, це істот, які набавилися, викинули, награлися, натішилися, навтішалися. І стає тваринка, яка жила в теплі, в добрі, в основному це всі стають безпритульному. Ці безпритульні тварини, вони, які викидають, багато ми вже поприлаштовували, багато ми вже їх прилаштовували в руки, але їх багато і на вулиці. Саме страшне – це те, коли приймається рішення деяких злобних істот труїть. Це саме негуманне, саме страшне і саме найбільший гріх – це труїть. Скажу вам так, прохання в нас було до міського голови вирішити нашу пропозицію, нашу програму для втілення того, щоб вирішити стерилізацію питання тих, де тварин по селах, по будинках у людей численність, щоб зменшилася тим стерилізація. Відповідно, не викидатимуть тоді на ринки, не викидатимуть під магазини, не викидатимуть в ліса і так далі. Нам пішов на зустріч міський голова, збиралася комісія, подані були наші питання, відповідно, були пропозиції розглянуті, підтримані вони, але так як сесія не відбувається продовження цього всього руху нема ніякого. Прохання до людей, просто до людей, які мають хоч граминку людяності і не шкодують, повірте, гроші – це немаловажний фактор в житті, але це не основний. Коли ви витратите на стерилізацію своєї тваринки, відповідно, у вас зменшиться гріхів для вас самих. Ви не будете топити, травити, викидати і мучити цих тваринок. Просто одна стерилізація вирішить вашу питання і велике питання суспільства. Проводить операцію дуже гарний ветлікар, лікар від Бога. Є у нас лікарі різні, є лікарі від Бога, є, не дай Бог, є де з Богом. То я вам з висоти життєвого досвіду, тваринок у мене багато, і це вже багато років, і цим займаюся притулком домашнім. І так наші всі, ті, хто підтримують цю програму і хочуть це допомогти,
вирішення цього питання. Це невеликі суми, невеликі кошти. Виділіть їх із сім'ї, простерилізуйте котика, собачку, і у вас не буде потреби робити собі гріх і біду в суспільстві, і біду приносять ці тваринки. Скажіть, будь ласка, якщо в подальшому такі самі негативні тенденції в проведенні сесії залишаться, у вас руху вперед не буде ніякого. Тобто, які ваші подальші кроки в цьому плані? Наразі кроки в нас є наші, особисті. Тому що це на волонтерських засадах. На волонтерських, на особистих. Це не фінансується ніким. Це особисто із своїх коштів. Немає в нас меценатів. Немає у нас спонсорів, ми до кого не звертаємося. Це чисто з сімейного бюджету використовуються кошти, які ми заробляємо і які ми використовуємо. Ми лікуємо, стерилізуємо, прилаштовуємо, допомагаємо, чим можемо. Кожного із нас більше, ніж 10, є і до 40 тваринок, які люди самі їх обслуговують. Дуже наразі прикро, що не відбулося це питання. Вже було узлагоджене, і воно наразі, кроки ті перші, що узлагоджені із владою, і від ветеринарною медициною, і з суспільством. Безпритульних тварин військові рятують і везуть їх з поля бою, везуть до себе в домівки, тому що їх шкода їм. Вони там залишаються без хазяїв. У мене чоловік на війні, і він неодноразово мені присилав фото, відео, де вони приймали цих тваринок. Вони живуть з ними, харчуються з ними, вони про них піклуються. І стають ніби членами родини. Вони так і є. Так і є, вони возять їх за собою скрізь. Тому ну це реальні факти. Чому ми не можемо з нашими статками, з нашими бюджетами міськими допомогти їм? Чому? Чому не можуть люди поділитися отим шматком хліба, якщо в тебе немає за що купити м'яса, насип борщу, налий води, собаці оті безпритульні або бездомні? Навіщо ж? Я вважаю, що це гуманні методи, і це доступні всі методи кожній людині. Просто не ображайте тваринок. Ну, як казав Григорій Савич-Сковорода, я сьогодні казала Ані, роби все, що ти можеш, з тим, що ти можеш, там, де ти є. Ми маємо це підняти питання. Наразі у нашій сімейний бюджет – це маленька вітрина в магазині, в ринку у нас. У мене просто вже не магазин, а одна маленька вітрина, де єдине джерело прибутку нашої сім'ї. І повірте мені, не мільйонні статки. Я коли зверталася в Фейсбуці і писала, не мільйонні статки роблять щасливими нас усіх. Повірте, не мільйонні статки. Просто вирішіть це питання стерилізацією і не викидайте тварин. Достатньо буде вам хліба, достатньо вам буде полить молочком чи супиком, чи борщиком, сказали. Будьте гуманні, що спасіть людство. У нас війна зацепила не косвенно, як кажуть, а напряму. Тому що наші військові, в мене син, у Валі чоловік, то я вам скажу, що скільки мишей і допомагають, скільки мишей по бліндажах. По окопах, кругом у них рішення цього питання в тій самій кицькій. Ті, які викинули, поприючали, будьте гуманними, спасіть самі себе. Люди, стерилізуйте, будь ласка, тварин не тільки безпритульних, а й домашніх, тому що це взагалом більшість домашніх тварин. Прокоментуйте сьогоднішню сесію. Ну тут коментарі зайві. Ви все бачили на свої очі. Міська рада безсила перед таким явищем, як неприхід депутатів? Ну, на сьогодні, я і в попередньому інтерв'ю говорив, і сьогодні можу повторити. У військовий стан змінити сьогодні це неможливо. Якби не був військовий стан, якби це мирна наша держава була, то це потрібно проводити позачергові вибори в нашій громаді. Дуже прикро. Сьогодні вони всі знаходяться в Лохвиці. Якщо вони говорять, що вони десь там у відрядженнях, ні, це неправда. Мене сьогодні знаходили, вчора вони вечором говорили, ну, я бачив сам особисто, був сходняк. Радилися, наверное, дорадилися, що іти не потрібно. Треба зробити, щоб громаді було якнайхуже.
Друзі, нічого нового не відбулося. Мені стає нецікаво бути присутнім в Лохвицькій міській раді. І всі ці події, які тут відбуваються, вже більш-менш прогнозовані. Напевно, треба робити контент на Заводській міській раді, можливо, там більш цікавіше, правда, шановні? Ну, а я вам скажу від себе особисто. Якщо у вас дійсно є якісь власні думки, є якісь певні міркування з цього приводу, і ви бажаєте їх висловитись, так як я запропонував групі Лохвичина теж висловитися, поставити свої думки на розгляд громадськості, то, будь ласка, звертайтеся, ми готові надати наш YouTube-канал як платформу для якихось дискусійних матеріалів. Буду радий поспілкуватися з такими представниками громадськості, які мають обґрунтовану і дуже вагому думку з цього приводу. Якщо немає, просто напишіть коментар, поставте вподобайку, ну що, ми зря старалися для вас все, що. І якщо у вас також є якісь донати, які підтримують наш канал, я теж буду кожному із вас вдячний. На цьому до побачення, ставимо лайки, підписуємось на канал.